Велике будівництво на Дніпропетровщині. Понад 100 кілометрів доріг планують довести до ладу до кінця цього року. На це із державного та обласного бюджетів витратять майже 10 мільярдів. Де чекати капітального ремонту, розповість Ольга Михайлова. Сотні кілометрів доріг державного значення планують відремонтувати вже до кінця наступного року. Зокрема, довести до ладу хочуть сполучення з Києвом. Це траса Дніпро-Решетилівка. А от дорогу на Нікополь повністю відновити хочуть до кінця цього року. Всі роботи проводитимуть за державні кошти. Дорога Н-22, яка має зв'язати Кривий Рог з Кіровоградською областю, вона профінансована. Запланировано финансирование. Большой амбициозный проект в этом году, обратно-таки, это обход города Днепропетровска, который мы уже начали работы. А вже в цьому році капітально відновлять обласні дороги. На ремонт близько 10 трас витратять майже 10 мільярдів гривень. Для робіт використовуватимуть нові економічні та екологічні технології. Гарантія на покриття – 5 років. Це безпрецедентний в Україні приклад і проєкт побудови дороги за допомогою шлаків. Не було ще такого в Україні. Це для нас має два позитиви – дешевша дорога і зменшення шлаків на відвалах. Усі відремонтовані траси облаштують світловідбивачами. Всі дороги, всі 7 направлень, які ми в цьому році робимо, будуть встановлені світоотражателі. Це безпечність. Безпечність сільської місцевості. Сьогодні ви вже можете побачити одну із таких дорог – це Вольна Гвардійська. Загалом у цьому році планують відремонтувати близько 250 кілометрів доріг. Ольга Михайлова, Владислав Смичков. Деталі.